кожна супермама дбає про майбутнє свого бейбі-боса. Це проект «Супермама». Ти супермама? Так, і я супермама. А це? І це супермама. Тут щотижня чотири матусі доводять, що вони не лише м'які та лагідні, а ще й сильні та сміливі. Я їжджу на схід за перемогою. Цього тижня змагаються столичні матусі. А саме, мама у грі Ангеліна. Я власниця агенції дитячих свят, яка зараз цілодобово працює лише для одного VIP-клієнта. Я використовую ігри всюди. Я вважаю, що це найважливіший метод для розвитку дитини. Серйозна мама-хірург Юля. Я заходжу в операційну, я як риба в воді. Яка дарує друге життя пацієнтам. Я люблю іменно важку загальну хірургію. А своїй доньці щасливе дитинство. Мамусь, в мене ще була скалялька таку велику, як я. Для тебе все, що завгодно. Мама квіточка Оля. Жінка повинна бути як квітка, ніжною, красивою і прикрашати цей світ. Яка вчить свою доньку, що найніжнішим квітам потрібен дбайливий догляд. Я розказую їй всі жіночі таємниці. Мам, я буду красива. Ти і так красива, сонечко. Просто треба доглядати за собою. Жіночність дуже важлива, тому що від нашої енергетики тримається вся сім'я. Та спритна мама Олена. Я встигаю і дивитися за дітьми, і готувати їсти, і прибирати, паралельно працювати. Кручусь, як білка в колесі. Яка навчилася ефективно керувати своїм часом. Навіть з маленькими погодками я можу встигати все і впоратись з будь-чим. Матусі вже побачили наслідки Оленого тепличного виховання. Є в тебе якась мрія? Завжди бути гарною і щоб життя не було складним. І щоб чоловік тобі приносив гроші? Так. Да. Оля її готує до того, щоб вона просто удачно вийшла заміж. А тепер у велику гру вступає Ангеліна, яка, до речі, на іграх знається як ніхто. Мене звати Малишко Ліна, мені 28 років, я заміжня і у нас є син Адам, якому 1 рік і 11 місяців. Я власниця агенції дитячих свят, проте останні 2 роки я поставила на паузу свій бізнес і працюю лише для одного VIP-клієнта, організовую свята і ігри лише для свого сина. А ти бачиш, тут на острові захований скарб? Усі, диви! Ти гарний, ти молодець, ти все знайшов! Для мене дуже важливо бути поруч з ним саме в перші роки його життя, коли становлюється його особистість. І в своєму вихованні я використовую ігри всюди. Я вважаю, що це найважливіший метод, який можна використовувати для розвитку дитини. Ми будемо з тобою робити вогонь! Але незвичайний. Ми граємо на прогулянці вдома. І я можу вигадати будь-яку забавку з підручних якихось матеріалів. Сюди, дмухаємо на фарбу. Готовий? 1, 2, 3. Я граю не лише з Адамом своїм, а також я вигадую якесь цікаве дозвілля, якісне для всієї нашої родини. Сильно! Я супермама, тому що зі мною ніколи не буває нудно. Я класно виховую свою дитину і вмію поєднувати приємне з корисним. Які ж сюрпризи чекають на 3 серйозних матусь в гостях у грайливої Ангеліни? Коли я зайшла в квартиру, двері були відчинені. Там якась морква лежить розкладена. Що відбувається? Ліни немає.
Зрозуміло. Зараз буде цікаво. Так, а де Ліна? Ліна! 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 Що відбувається? О, Боже. Привіт, дівчата. Привіт. Привіт. Рада бачити вас у себе в гостях. Та ми теж, але що за вигляд? Я вирішила їх зустріти в образі зайчика, для того, щоб їх здивувати, трохи спантеличити. Дивно бачити дорослу жінку в такому костюмі. Чи вас це дивує? Щось новеньке для вас? Я люблю так інколи вбиратися вдома, особливо, коли до мене приходять гості. Тому що в нас вдома завжди відбувається щось веселе, щось цікаве. Реакція дівчат для мене була дивна. Я, в принципі, спілкуюся з людьми, які залюбки реагують на всі ці мої ідеї, пропозиції. Це не обов'язково діти, це і дорослі, мої друзі. Це ваша квартира? Це орендована квартира. Тут ми живемо вже півтора року. Оренда коштує 18 тисяч гривень. Тут близько 78 квадратів, десь так. У нас одна спальня, де ми всі втрьох спимо. Також тут у нас вітальня, ігрова зона і кухня. У нас є другий поверх, тому що для чоловіка було важливо мати свою робочу зону. І там в нього знаходиться кабінет. Квартира красива, нова, вона світла. Дівчата, я пропоную вам зняти верхній одяг і повернутися сюди присісти, вже будемо розмовляти. Вони такі були трошки приторможені, сіли, собі лупають очима. Мені треба було їх трошки розвеселити, трошки розрухати, щоб вони прокинулися. Ой, а де ж моя морквочка? Ви не бачили тут моркви, дівчата? Важко не замітити, якщо чесно. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені допоможете її зібрати. Але дивіться, тут є три особливі морквинки, на яких є таке маленьке сердечко. Залиште її при собі, будь ласка. Домовились? Угу. Дуже дякую вам. Тоді поїхали. Угу. Трам-там, тара-тара-та-тара-та. Має бути якась музика. Ой, я обожнюю моркву. Оп-оп-оп. Дякую вам. Так, дивіться. Морквинки ще залишилось у вас в руках. На кожній з них щось написано. А це такі кодові назви гри, в яку ми сьогодні будемо з вами грати. Пропоную почати з тебе, Олена. Давай. Віднесені вітром. Так, зараз, секунду. Дивись, у нас з тобою будуть ось такі стаканчики. Мої будуть жовтого кольору, а твої – зеленого. Наше завдання з тобою – надути кульку і повітрям з цієї кульки здути стаканчики свого суперника, хто перший, той і переміг. Погнали! Я тебе вітаю! Дякую, дякую. Дякую тобі. Це, до речі, дуже корисно дмухати. Для маленьких дітей це і про розвиток мовлення, і артикуляції, і дикції. Гра прикольна. З дітьми я таке з задоволенням попрактикую. А які ігри практикують діти Олени зараз? Викрутка. Це справжня відкрутка? Так. Він з маличку в мене грається викруткою. Викрутка – це капець. Я дала ножниці. Він тупо тюлі порізав мені тими ножницями. Це не дитячі ігри. Якось старший взяв ножа, дістав. Що було далі, дивіться в наступних програмах. Бачити цю картину я не побажаю жодній мамі. Я наступна. Трясанема бейбі. Я насправді думала, що вона може і відмовитися від цього завдання, але вона не знала, що її чекає, тому вона просто йшла за моїм сценарієм. Так. На попі. О, Боже. Вставай. Добре. Так, і що? І наше завдання з тобою. Хто витрусить вперше всі свої кульки, та й перемогла. Давай. Три, два, один, погнали. Ще траси, ще. Дорослі жінки і трясти задницею, витрясуючи шарики. Це було просто смішно. А у мене, здається, вже нічого немає. Так, нічого не дзвенить. Є! Так!
Давай 5. Є. Я не зрозуміла, для чого були ці конкурси. Просто показати, що я вмію трясти попою. Юля, яке тобі завдання дісталося? Перевірка на чутливість. Нам знадобиться ось цей стіл. І ось ця магічна коробка. Чи зможеш ти на дотик здогадатися, що за предмет буде всередині коробки? Змії, щурі, хом'яки. Боїшся? Я звичайно боюся. Ти готова? Давай. Запліч, будь ласка, очі. Відкривай очі. І можна. Воно живе? Це хоч не криса? Броколі. Броколі, броколі! Вгадала, думаю, фух, благо, нарешті це закінчилось. Я дуже сподіваюся, що вони візьмуть щось на озброєння і все-таки зі своїми малими щось таке спробують теж зробити. Я маю досвід роботи аніматором, трошки більше, ніж 9 років. Для мене взагалі аніматорство – це не професія, стрибати і так далі в костюмах, ну це не дуже. Мій шлях почався ще в студентстві. Я навчалася в Дніпропетровському національному університеті залізничного транспорту. Мені було 18 років, це був другий курс. Втратила стипендію і вирішила, що треба десь підзаробляти. Я насправді навіть не знала про такий світ, як дитячі свята. Мені друзі з університету старшого курсу порадили піти туди на роботу, тому що вони там колись працювали. Моя робота мене сама знайшла. У мене це дійсно класно виходило, тому що я відчуваю класно дітей. Це був розважальний центр. Я прийшла туди як аніматор, і не дивлячись на те, що там була не така вже прям велика зарплатня, близько 700 гривень на місяць, я б зрозуміла, що це моє. Я дітей завжди все життя дуже любила. Згодом я повернулася в своє рідне місто, я з Кривого Рогу, і там відкривався величезний розважальний центр, і я пішла туди, швидко стала старшим аніматором. У мене було і 11 свят на день, і коли інших працівників це дратували, і вони втомлювалися, я кайфувала від цього. І через рік роботи там я вже була арт-директором цього розважального центру. Дуже довго там працювала, поки не вирішила, що хочу вже щось робити своє. І я вже відкриваю свій ФОП і стала однією з топ-агенцій в своєму місті в Кривому Розі. У мене команда була близько 5-8 акторів. Я заробляла десь близько 15-20 тисяч на місяць. Ну таке, маловато для власниці бізнесу 15 тисяч, мабуть, не така успішна агенція. Окей, ти плануєш займатися цим до 40 років, і от в 40 років будеш стрибати в костюмі зайчика? Пригорнула мене так, це такий стереотип, який я почула від своїх батьків певний час, коли я все-таки прийшла до того, що це мені подобається більше, ніж та спеціальність, на якій я навчаюся. А на якій спеціальності ти навчалася? Кафедра вагони та вагонне господарство. І я мала отримати диплом інженера-механіка рухомого складу. Ні, ну, звісно, краще зайчиком стрибати, аніж з вагонами розбиратися. А хто тебе відправив туди вчитися? Я не вірю, що ти сама це вибрала. Мені 17 років, мрію спробувати самостійного життя. Я точно хочу навчатися десь в іншому місці. Дуже часто мої батьки говорили мені, що ти до дорослого життя в нас не готова. Якщо ти десь опинишся в іншому місті, то тобі вистачить лише там 3 дні, і ти вже будеш в голодному, якомусь холодному місті. В дитинстві мама мене лупила. Мені років 14-15, я на пляжі сижу і усвідомлюю, що в мене тут такі полоси. Ну, таке. За що в такому дорослому віці вже били? Це, що я пам'ятаю, це біль. І навіть в 14 років не пам'ятаєш, за що? Я особисто пам'ятаю, за що я по морді отримала від мами. Ну, типу. Ну, ні, не знаю. Ну, щось, скоріш за все, там щось там сказала, якусь неправду, чи щось там збрехала, чи щось взяла. Я бачу, тебе так зачепило, що ти бідно розплакалася, ну, типу, що ти досі тримаєш обіду на мами. Ну, звісно, що, ну, це такий шрам, він загоївся, але ну, він все одно є. Я вже зрозуміла з другого курсу, що я не там, де я маю бути, що це мені не подобається. Я відчувала себе навіть тупою, хоча я, в принципі, дуже гарно закінчила школу.
Наскільки потрібно було ту дитину залякати, від себе відштовхнути, щоб їй вже було абсолютно все рівно, головне втекти від батьків. А який вчинок своїх батьків не може забути сама Юля? Мама мене обманула. Я постійно знаходжусь на препаратах. Її бажань ніхто не врахував. Це жахливо. Дивіться в наступній програмі. В кінці наступного семестру мене відрахували. Мама не розуміє, що сталося. Ну, для неї це був шок. Що робити далі? Відчим каже, ну, якщо ти кинула навчання, то, значить, хочеш самостійного життя, типу, давай, іди працюй, заробляй, типу, теж вкладайся в харчування, типу, в сім'ї. І були такі моменти вдома, коли, там, наприклад, відчим купив мамі новий фен і сказав, щоб мама мені не давала їм користуватися. Хай собі сама купить, вона все доросла, хай буде так. Бо там він часто казав там про комуналку, що я дуже багато витрачаю гарячої води вдома. Ну, типу, йшов там на роботу і з колонки газової доставав батарейки, щоб я не могла купити собі гарячу воду. Серйозно? Коли ми почали обговорювати, типу, де я можу працювати, мама мені сказала, але ж ти розумієш, що оце твоє хобі і твій підробіток аніматором – це не серйозно. Ти думаєш, що ти до 30 років оце так зможеш снігуренькою скакати. Потім, коли я вже стала директоркою, вони вражені, кажуть, тепер ми зрозуміли типу, тебе, і ти все-таки ти на своєму місці. Якщо дитина перебуває в стресі та вислуховує постійну критику від батьків, вона не здатна почути себе і свої бажання. Завдання батьків – знаходити та розвивати в дитині найкращі якості, мотивувати її до розвитку та плекати віру в себе. А тим, що батьки тиснуть на дитину та вимагають обрати якусь професію, вони тільки провокують на хибні кроки. І саме тому в багатьох людей диплом про вищу освіту припадає пилом у шафах. Ми приїхали в Київ в 20-му році, тому що хотілося вже виходити на більший ринок в святах. Я тут налагоджувала цей бізнес. І на початку 21-го року я завагітніла. І я вирішила, що я ставлю на паузу свій бізнес. Мій чоловік взяв на себе відповідальність, і він забезпечує все наше життя. Скільки у вас взагалі сімейного бюджету? На місяць ми витрачаємо близько 2000 доларів зараз. Достатньо на сім'ю, враховуючи, що малий ще не ходить нікуди, ні на які кружки. Ознайомивши матусь зі своєю самореалізацією на практиці, Ангеліна йде переодягатися. І повертається з дитиною, яку тато щойно привів із прогулянки. Привіт! Привіт! Адам, це наші друзі. Давай п'ять. Ні. Ой, який молодець! Дуже милий хлопчик, такі щічки в нього, такий улипчивий, дуже симпатичний. То глянути, видно, вона його одягає так красиво. Скільки тобі рочків? Дуже. Коала! Коала? Коала. Клас! Хочеш, можемо спочатку пограти, а потім розкажемо, так, скільки років? Він з маличку у мене грається різні механіки, я йому пропоную. Він вже сам знає, чого він хоче. І він вже сам мені каже, мамо, сьогодні я хочу ліпити, чи мамо, хочу пазли. І що там за гра? Це теж гра. Ти хочеш спочатку цяку гру пограти? Що тут треба робити? Ну тут... Треба шукати скарби? Ух ти! Клас! Там акула! Акула? А ну давай, розвертай. Можна подивитися. Це як пазли, так, в тебе? Ось такі. Отакі ігри я вигадую сама з підручних засобів, що в мене вдома є. Для цієї гри мені потрібна крупа будь-яка. Потрібен пазл, бажано улюблений. І я загорнула фольгу для того, щоб трошки уповільнити цей процес, для того, щоб він довше поколупався, посидів. А я мала якісь там свої 10-20 хвилин, поки він це все робить. Дивись, ану, куди його? Ось сюди. Ні, там і хвостик. Там це хвостик має бути. О, є! Це хвостик. Виглядає. Виглядає. Клас! Ця гра тренує і дрібну моторику, і логіку з'єднувати частинки, а також це все і розвиток мовлення. Ось сюди. Угу.
хвостик. В неї гарно говорить, там словосполученнями. Видно, що дитина розвинута, дуже добре, нема ніяких взагалі питань. Я хочу похвалити Ангеліну. По-перше, за такий творчий підхід до ігор. Часто діти втомлюються від одних і тих самих пазлів, картинок. І такі вигадки з крупою, фольгою можуть пробудити у малечі новий інтерес до вже знайомих занять. А по-друге, я помітив, що Адам коментує всі свої дії. І це заслуга матусі. Адже таку навичку дитина здобуває завдяки прикладу батьків. Це дуже важливо не тільки для мовлення, а й для формування аналітичного мислення. Це все складники здорового розвитку дитини. Насправді ці штуки мене дуже рятують, коли мені треба щось зробити по кухні, приготувати обід. Він не питається це з'їсти до ротика покласти. Це він теж вже спробував. Звичайно, я була поруч, тепер він робить те, що має. Не можна таких маленьких дітей залишати наодинці. Він може просто глутнути це, і добре, якщо воно піде по стравоходу, а якщо в нього буде аспірація тим же горохом, ну це опасно все ж таки. Зараз вже йому рік і 11 місяців, і вже я починаю звертати увагу на його вподобання. Якщо він хоче, щоб ця гра тривала 3 години, то нехай вона буде. Він може мені сказати: «Мамо, хочу ліпити тісто». І я дістаю тісто, ми працюємо там, з тістом. Там, холодильнику. Червоне. Червоне тісто. Ми самі робимо тісто. Нещодавно ми зробили новий колір просто, так? Червоний ми вивчали. 24/7 якісь забавки дитині, не б з розуму зійшло. Замість того, щоб вімкнути йому якийсь мультфільм, я залучаю його до своїх справ, і він мені допомагає там засовувати білизну в пральну машину, або там приготувати їжу, він щось там викладає в тарілки. І якщо, наприклад, у мене немає можливості поєднати з ним свій побут, то я скоріше виберу взяти його і піти на вулицю і залишити вдома неприготований обід і щось замовити. Ти пострибаєш як зайчик за Адамом, будеш робити все, що він тобі скаже. Це ненормально, ти повинна адекватно об'ясняти своїй дитині, що зачекай, мамі треба приготовити, або мамі треба там зробити це, мама розмовляє по телефону. Схоже, що Ольга є прибічницею виховання в стилі старшого покоління. Дітей має бути видно, але не чутно. У неповні 2 роки ви можете багато пояснювати дитині, що вам, наприклад, треба щось зробити чи поговорити по телефону, але це не дієво та неефективно. Такі маленькі діти сконцентровані на собі та ще не здатні зрозуміти, що у вас є своє життя. І тому всі ваші пояснення дитина або проігнорує, або ж ви отримаєте істерику. Тож краще займайте вашу дитину та користуйтеся своєю фантазією як Ангеліна. А пояснення залиште для дітей старшого віку. До речі, окрім розвиваючих ігор, я ще вважаю дуже корисними ігри для емоційного зближення. Наприклад, це щось таке дуже веселе, щось смішне. Улюблені ігри з пледом. Я беру плед, накриваюся і кажу: «Я хатинка». Потім хатинка летить, я лечу по квартирі, присідаю, і Адам до мене заходить в гості, я його обіймаю. В неї фантазія дуже працює з приводу цього, але в дитини не може бути все дитинство, все життя – це гра. Тому що він потім не буде бачити, де реальність, а де гра. Через те, що Ліна так багато приділяє малому уваги, через те, що вона по факту зараз розчинилася в малому, і не він без неї, не вона без нього, мені здається, не може існувати. Вона може виростити такого маминого синочка, і він буде тільки біля неї, біля її спідниці. Мені дивно чути такі стереотипні судження від 2 сучасних матусь. Такі слова звучали б доречніше на лавці біля під'їзду. Спільні ігри, увага і турбота батьків ніяк не виховують із хлопчика маминого синка та не відірвуть від реальності. Навпаки, у дитини сформується легке ставлення до світу, що він різноманітний та не несе загрози, що будь-який процес може приносити задоволення, що сама дитина почувається важливою. Усе це в майбутньому допоможе легше долати перешкоди та отримувати задоволення від життя. У нас ще присутнє грудне вигодовування. Я планую його продовжувати до 2 років точно.
для чого дитині в 2 роки майже, в якої вже є практично всі зуби, тягати маму за ту сісю? Ну, тобто, я цього не розумію, хоч вбийте мене. Чи знаєш ти про користь грудного молока після півроку чи року тим більше? Так, я знаю, що після року це вже більше психологічна фішка в ньому для заспокоєння. Грудне вигодовування є зараз Адаму основною асоціацією на сон, тому він спить із нами, тому що це для мене зараз комфортно. Мені здається, що навіть до 3 років, поки в садочок не буде відправляти, буде його годувати груддю. Вона не готова сепаруватися від дитини. Малий, може, вже й готовий був би, якби вона не приділяла йому стільки уваги. Для дітей старше 1 року груди – це не стільки про харчування, стільки про заспокоєння. А дитина має вчитись проживати стрес самостійно, заспокоюватися та засинати. Це дуже важливо для формування міцної психіки. І окрім годування, дитині можуть допомогти заспокоїтись і заснути вечірні ритуали, книжки, колискові пісні тощо. Однак хочу зазначити, що критикувати таких мам, як Ангеліна, так само токсично, як і критикувати тих, хто вирішив не годувати грудьми. Маленькому Адаму вже час спати, а суперниці перевірять, чи не забуває Ангеліна за іграми про хатні справи. Кухня дуже малесенька, вона чиста, що ж було прибрано. Вона ж знала, що ми до неї прийдемо. Я дійсно багато енергії вкладаю в догляд за дитиною, в гру з нею. І в мене часто немає часу і бажання робити щось ще й по дому повноцінно. І я дуже вдячна своєму чоловіку, що він це розуміє, усвідомлює. Тому ми ділимо наші побутові справи 50 на 50. Я готую, він закладає посуд в посудомийку. Я перу речі, збираю, розбираю, складаю. Він їх розвішує. Прибирали вдвох. Так, так. І саме ось вся ця хімія, він це бере на себе, бо він жилкує мої ручки. Класно, що чоловік допомагає, навіть не дивлячись на те, що він працює. Прикольно, що в них так. Вона якби як прибрала там щось по верхам, але видно, що там якесь пітно засохше на підлозі, це шерсть котяча. Люблю готувати прості страви з простих продуктів, щось запечене і свіжі овочі. Сніданки я не готую, це у мене задача моїх хлопців, бо я люблю спати, вони прокидаються і готують для мами і для себе каву. І це може бути щось з яєць або якісь з напівфабрикатів, це якісні там сирники, млинці. Вечеря це може бути або я щось приготую, якщо маю настрій, або ми десь вийдемо і перекусимо зовні. Добре влаштувалася. Сніданок не готує, їдять напівфабрикати. Для нас дуже важливо виховувати в Адама здорову харчову поведінку. Щодо цього у нас є деякі правила. По-перше, ми не сваримо його за те, що він не їсть, і також не хвалимо його за те, що він щось поїв. Увага у нас на їжі. Ми можемо хвалити смак їжі. Ми який борщ у нас смачний. І самі показуємо, як нам смачно. І тоді Адам на це дивиться, і йому також смачно. Друге правило – це те, що ми вирішуємо, що він їсть, коли він їсть, а за ним ми залишаємо право обирати кількість. Тобто він може з'їсти половинку, може там зовсім не торкнутися їжі, сказати, що я зараз не хочу. Якщо він не хоче зараз, то ми не даємо ніяких перекусів і чекаємо, поки він дійсно знову зараз захоче їсти, і пропонуємо йому те ж саме. Дивні у неї якісь правила – вибір без вибору. Їж, що дадуть, не подобається, ходи голодним. Ангеліна з чоловіком має здорове та правильне уявлення про харчову поведінку. Тим, що матуся хвалить їжу, а не сина, вона вчить його отримувати задоволення від процесу, а не від результату. Дитина сконцентрована саме на їжі та може розсмакувати страву, а це розвиває харчові рецептори. Чіткий графік харчування налаштовує внутрішній біологічний годинник. І є більша ймовірність, що дитина буде відчувати голод саме перед обідом чи вечерею. А значить, їстиме без примусу. Відсутність перекусів допомагає привчати дитину до повноцінного прийому їжі. Можна подивитися твій холодильник, подивитися, що там? Так, звісно, давайте подивимося. Ой-ой, як все гарно! Це борщ? Це борщ, так. Адама улюблена страва, він готовий їсти його щодня. І на сніданок, навіть коли на столі лежить млинець чи сирник, він обере борщ. Дуже багато овочів у вас свіжих.
А звичайну морку не їсть Адам, тільки цю бебі. Це він сам собі обирає. В нього є маленький візочок, він в магазині сам може обирати продукти собі. Адам сам обирає в магазині продукти, які він хоче їсти, і їсть їх з апетитом. Але вибір у нього є лише серед корисних продуктів. Ну, можна шкафчик якийсь глянути. Давай. Ну, однесенький якийсь відкриє, не знаю. Напевно, цей з посудою. Ні, ну майже. Спеції стоять. А це що це таке? Це мої накопичення, це я готую Адаму нову гру. Я оце збирала і забула, якби не ти, я б взагалі не знайшла. Дякую. Знову ці ігри для Адама. Це жах, скільки можна гратися. Знаєте, дуже прикольно збивати стрес. Знаєте, є такі навіть для дорослих бити тарілки чи ще щось. Я буду давати йому скорлупу і молоточок, він буде лупашити і... Якщо ти сама все не перелупашиш? Який в нього стрес в 2 роки, щоб він молотком бив скорлупу? Виплеснути свої емоції, свій гнів – це дуже корисно. Вона весь час робить все, що він хоче. Який в нього може бути стрес? Мені здається, це більше гра, вона для себе її придумала, ніж для дитини. Просто потрібно брати не яйця, а якусь грушу. Коли Адам почав ходити, в його житті почалося дуже багато заборон, і його це дратувало. Він так от стримував кулички, він кричав, він міг отак от по підлозі лупати, стукати, він мене міг бити. Замість цього я пропоную йому, як він може вивільнити ці емоції. Ангеліна, бачу, що в тебе навіть для виплеску злості є своя гра. З чоловіком у вас теж є свої ігри? Із чоловіком, звісно, теж у нас є ігри, так, дорослі. Запрошую вас, дівчата, в спальню, там вже розкажу все детальніше. Я дуже чекала якийсь сексуальний костюм. Я думала, що вона це аніматорство переносить у спальню з чоловіком. Я чекала реально провокації якоїсь. Ну-с, розказуй. І показуй. І показуй, так. Я вам дещо покажу з останнього, що ми придбали. Угу. Давай. Якщо б я могла двигати бровами, вони б в мене були десь на потилиці, чесно. Ну, це досить дивні ігри для 2 дорослих людей. Ви займаєтеся сексом і читаєте літературу? Це не книжки, це така психологічна гра. Справа в тому, що ми вирішили копнути вглибше. 150 карток. Так. Я перелистала, не знаю, може картинок з 10, я не знайшла чогось такого, що могло би сексуально збудити їх, якийсь дитячий садочок. Це гра для того, щоб спілкуватися, і тут зібрані дуже важливі питання, які, я вважаю, мають підняти між собою кожна пара. Наприклад, ваш ідеальний вечір – це або супернетривіальне місце на землі для тебе, куди хотілося б сходити на побачення. Ну як, це чоловік після роботи хоче розрядитися, ну типу там поцілуватися, поласкатися з жінкою. А вона каже, давай пограємо. І вони сидять і спілкуються по тих карточках. Чоловіку в сексі потрібно піднімати зовсім не це, що вони там піднімають. Та я не знаю. У мене просто питання, навіщо вона це вивалила? Ти хочеш сказати, що у вас проблеми? А це? Це такий масажер, так. Масажер чого? Він взагалі масажер для обличчя був, але ми його перенесли сюди. Це для лиця. Куди вона його пихає? Я не розумію, ну серйозно. А що ви зараз ним масажуєте в спальні? Ти можеш чіпати, не переживати. Це для попередніх ласок. Ерогенні зони, шия. Так, так, так. На тут стоїть питання, де в кого які ерогенні зони, де був той масажор для лиця. Це кошмар. Ну, це дуже добре, що в неї є масажер для лиця. Може, там не все так потіряно з доглядом за собою? Ти передягаєшся в костюми для дітей, а чи є в тебе костюми для чоловіка? До речі, немає. Подумай над цим. Думала, що в неї щось цікаве хоч в сексі є, але ні. Ангеліна, прояви фантазію, ти ж аніматор. А яке подружнє життя в самої Олени? Я його не хочу, я не хочу, щоб він мене торкався, не хочу, щоб він мене цілував. Чому так сталося? Дивіться в наступних випусках. Це якийсь кошмар, я би ніколи, нікому би такого не побажала. Мені здається, це якась карма наша жіноча, така по сімейній лінії.
Рочки ще три потерпите, а потім це для вас буде здаватись чимось природнім. Як часто у вас з чоловіком є секс? Зараз це близько одного разу на півтора-два тижні. Ці картки йому не подобаються, і він йде спати. Мені цього достатньо, і я рада дуже сильно, що моєму чоловіку також цього достатньо. Це мало, але я розумію, чого так. Вона постійно в малому, а на чоловіка в неї вже немає сил, енергії і натхнення. Ми взагалі відкрито розмовляємо на ці теми, цьому також є причина, і ми максимально відкрито говоримо про те, що нам подобається, що не подобається. А яка причина є? Коли ми з ним познайомилися, мені було 18, а йому було 20 років. Ми познайомилися на дні народження нашої спільної подруги. Він мені сподобався, і між нами така зіграла така дуже яскрава іскра пристрасті. На той момент я була незаймана, хоча я вже хотіла, в принципі, цього я хотіла спробувати це. І я наважилася запропонувати йому бути, ми будемо друзями, але я сказала йому відверто, відчуваю, що хочу довіритися, але не хочу серйозних стосунків. Тобто ти йому запропонувала секс по дружбі? Так, да? Типу того. Він був в шоці. Я думаю. Мені здається, що в неї були до нього почуття, і вона так намагалася його якось прив'язати до себе. Чоловік для тебе перший в плані сексу? Так. Скільки так у вас був секс по дружбі? Це тривало досить довго, близько 3 років. А в коханні призналися один одному чи ні? Ні, але ми були дуже близькими, ми розмовляли про все. А в тебе не було стосунків на стороні паралельно з чоловіком? У нас була домовленість, я ж йому запропонувала. Якщо до мене будуть хтось проявляти увагу, я можу її приймати, можу казати, що я не в стосунках, я можу чесно про це розповісти Дімі. Те саме може робити він. Єдине, що ми не можемо робити, це вступати в сексуальний зв'язок з кимось з людей. Ми просто тоді попереджаємо про це, і тоді ми припиняємо нашу дружбу. Це вже не секс по дружбі, це вже стосунки, тому що на стороні ви нікого не можете мати, і в ітогі ви заміжня пара з дитиною. Я, якщо чесно, щаслива, що так склалися наші обставини. 21 рік мені був. Він каже, я теж хочу від батьків вже сепаруватися. І так воно вийшло, що ми разом з'їхалися. Напередодні цього він в компанії друзів мене назвав своєю дівчиною. І я така, реально? То це був такий переламний момент, ми з ним почали жити разом вже як пара. Далі ми 3 роки жили разом. Після того він вже зробив мені пропозицію, і я теж була в шоці, тому що йому про це ніколи не говорили. Я думала, що ми ще досить малі для весілля, мені було 24 роки. Нічого собі малі, їй 24, йому 26. Вже прийшло те почуття кохання саме? Так, звісно. Через рік ми зіграли наше весілля, і через рік у нас народився Адам. То ви вже разом скільки років? Це буде 10 років вже наступної весни. Ого. Смішна історія. Займалися коханням по дружбі, а потім це переросло в кохання. Може, таке буває. А самого чоловіка Ангеліни матусі побачать за вечерею. Він саме накрив на стіл. Привіт. Привіт. Я Дмитро, приємно познайомитись. Це мій чоловік, про кого ви вже багато чули, а ось нарешті ви його побачили. І я так рада, що ми тепер поруч. Дуже цікава зовнішність, непонятно, що там в нього, це його волосся чи ні. Некрасиво було питати. О, чоловік у неї прикольний. Він такий харизматичний. По них видно, що вони люблять один одного насправді. Я приготувала для нас кускус і рибку запечену, це лосось, а також салатик. Діма мені допомагав з сервіруванням сьогодні. До фруктів вона впихнула ту ж моркву. У мене для вас є невеличке ще одне завдання таке, інтерактивне. Галіна, може ми просто поїмо? Я була б не я, аби не вигадати щось цікавеньке перед вечерею. Юля, до речі, вона вже від слова гра, її аж також сіпало. Вони вже до того за цілий день ці ігри. Скільки можна? Дівчата, я розумію, але зараз ми розкриємо ваші рецептори і перевіримо їх чутливість. Це маска, яку ми по черзі будемо вдягати, і треба буде за смаком визначити, що це за продукт. Ми маємо куштувати цей продукт без приборів і без допомоги рук, лише обличчям. Можна я втримаюсь від завдання?
Тобто та маска, яка лежала в пакеті для інтимних ігрушок, потім я її маю натягнути собі на очі і їсти, як собака, хлібати щось. Ну, серйозно? Ну, ладно, я зробу движуху, давайте, що ми? Тримай. Лєна, взагалі, своя людина, каже, давайте, я готова. Дивись, вона вже перед тобою. Можеш скуштувати. Мені пахне гарбуз, який я нюхала в холодильнику. Ні. Це пюрешка фруктова, як манго, яблуко. Так, слухай, ти навіть складові вгадала? Да. Вечеря заслужила, звісно. Як не пройдеш гру, то і їсти не дасть. Дякую. Можеш куштувати. Їж, їж, воно істівне. Ну, норі. Да. Так. Я дуже позавидувала Юлі, що вона відмовилась. Тому що те, що я з'їла, це було жахливо. Я взагалі не люблю ці чіпси, чи що воно таке. Дівчата, тепер я пропоную вам скуштувати все-таки вечері. Я старалася. Смачно. Я не особо любитель лосося запеченого, але смачно. Ти даєш рибу людині, а Ден ніж. Мені що, її колупати виделкою просто? Салат був якийсь кислий. Ну, в принципі, там салат теж, що там айсберг і оливки були, типу. Для мене це тяжко назвати салатом, коротше. Ну що, Дмитро? Іди сюди. Скільки вам років, ким ви працюєте? Мені 30, я не працюю, я займаюся криптовалютою останні 2 роки. Ну і на це ми якби живемо. У нього є своє ком'юніті людей, вони інвестують в різні проекти в сфері крипти, хоча за спеціальністю він маркетолог і до крипти мав свою власну маркетингову агенцію. Який у вас дохід? Ну, таке собі. В криптовалюті, мабуть, нема доходу. Тобто тут, ну, типу, інвестуєш, типу, вона повертається або ні. От якось так живемо. Стабільності немає, виходить, заробітку? Стабільності ні, тут немає. Я не любитель, коли немає якогось стабільного прибутку. Тобто знаю, що 20 тисяч гривень 100% є, там, оплатити, наприклад, квартиру. Розкажіть, будь ласка, яким чином у вас секс по дружбі перейшов в кохання? Ти розказувала? Мені цікаво, що ти розповіш. Ну, да. Та, ну, цікава людина, максимально цікава. А чого не було запропонувати зразу відносини, а погодитись на секс по дружбі? Ще й на 3 роки. Ще на 3 роки затягнулося. Чому я не запропонував секс по дружбі? Ну, це... Бо я би, мабуть, відмовила. Ну, да, це так не працює, мабуть. Мені не хотілося там, типу, нирять в відносини, а тут дівчина нормально гуляємо, нормально спілкуємо, не тільки гуляємо. Якось воно так плавно градієнтом, да, переплило. І самі не зрозуміли. Я даже, да. Один єдиний, 10 років уже. Так, так. Молодець. І тут такий. Який у вас секрет в тому, що ви не перенасичуєтеся одним одним? Якщо щось прям не подобається, то ми, ну, висказуємо це. Я від тебе устав, хочу там з пацанами поїхати куди-то гуляти. Як це втомився в сенсі? Як таке можна говорити дружині? Як часто ви можете поїхати з пацанами десь погуляти? Це не часто буває, раз в місяць. У нас наша крипта ком'юніті, двіжуха, то зачастую це якась конференція якась, а потім йде автопаті, де ми, ну, так... Тобто це з ночівлею? Так. Крипта — така стресова професія, і інколи прям хочеться, ну, так... В хламіну напитися, просто щоб вже не встати зі столу. Ну, так, так і є. Ну, так. Ти одружений чувак, іди побухай, прийди додому і спи дома. Вони як досі друзі по сексу і просто завели дитину. Там тільки хлопці чи дівчата теж бувають? Тільки хлопці на 80%. Ліна, ти не ревнуєш? Ні, насправді я не ревную, хоча там дійсно гарні такі дівчата. Ліна дуже наївна, того, що коли мужики напиваються, відповідно, мозок в них відключається, і вони думають зовсім не головою, а зовсім іншим місцем. Дмитро, а Ангеліна може так дозволити собі раз в місяць не прийти ночувати додому?
Такого не робила, але чого ні, я би відпустив. Але малий не відпустив. Звучить як відмазка. Хорошо, що є малий. У них це взагалі виходить нечесно, тому що він може собі таке дозволити, а ти сиди вдома з дитиною. Вона там говорила, що у вас секс раз в півтора-два тижні, і для того, щоб вона, можливо, захотіла його частіше, їй треба відновлювати себе. Відновити себе можна тільки в тому випадку, коли ти свалиш хоча б на години 3-4 від малого. А може йому вистачає сексу раз в два тижні? І він не хоче, він її тому і не відпускає, щоб вона більше не хотіла. Ні, це не так. Чим більше, тим краще. Ліна аж одразу помінялася в обличчі. Звісно, що чоловіку цього мало, неже вона тільки зараз це зрозуміла. Були пару місяців, коли там, я після роботи о 6-й забираю малого, і Ліна там годину, півтори-дві, там, коли як була сама. Так, це працювало, ви праві. Сексу в цей період було більше? Так, більше і більше. Ти знала, Лін, про те, що твій чоловік хоче більше сексу? Ми про це розмовляли. Він не хоче просто більше сексу, щоб я виходила і відпрацьовувала. Він хоче, щоб я цього теж хотіла, щоб я була більш розслаблена. Він зрозумів, як на це можна повпливати. І він буває вечори, коли він каже, іди там в ванну, там у тебе є нова аромасвічка, туди, а я з малим піду скуплюся в супермаркеті. Я одразу розумію, до чого що йде, і залюбки користуюся. А, ти розумієш? Блін, я думав, це сюрприз такий. Це теж наша така з тобою гра. Знову гра! І тут. Діма, ми коли розмовляли з Ангеліною про інтимні стосунки, всі мали надію, що Ангеліна зараз нам покаже якісь секс-ігрушки, а вона нам винесла якісь книжки, карточки, чи хотілося б якогось різноманіття. Костюм. Зайчика. Дорослий. Я полюбляю Алісу. А я, як ви зрозуміли, шляпник. Ну, давайте відповім. Зупинятись ніхто не розраховує, тому колись появиться, мабуть. Я сподіваюся, вона почула, вона може якось зрозуміла, що їй потрібно щось робити, не тільки сувати йому картки і масажер для лиця, ти можеш його втратити. Діма, вам не надоїдають ці ігри 24/7? Ви правда, мабуть, так? Да? Та ні, це прикольно. Блін, мені подобається, як малий. Він класний кейс. Ми коли гуляємо, він тупо може нормально мені об'яснити, розказати, що він хоче. Мені це дуже подобається. Просто прям капець. Молодець. Він відстояв свою жінку, відстояв її інтерес. А ви взагалі самі розвиваєте свою дитину грою? Колись Ліна сказала, що чоловік чоловіка воспитує інтуїтивно, і в нього, виходить. Короче, і я такий, сам знає, да, сам знає, що робити, да. І я просто інтуїтивно роблю, і він, здається, мене поважає. Я хочу сказати, що ви дуже класна пара. Хочу порадити, щоб тобі чоловік допоміг трішечки збавити обороти над опікою, над дитиною, і щоб ти мала час для себе. Ліна – це мама Квочка, вона повністю розчинилася в дитині, і крім дитини вона зараз нікого і нічого не бачить. Якось хочеться, щоб ти розкрила себе більше, не по-мамськи, а по-жіночому. Дуже дякую, дякую, дівчат. Ліна до нас не прислухається. Це такий тип жінок, які не слухають, таких як ми. Вони вважають, що ми тупі. Ми красиві і тупі. Я не візьму жодної поради, тому що я на 100% впевнена в тому, що я роблю. І цього я не зміню. Можливо, Ангеліна прихильніше поставиться до порад Дмитра Карпачова. Добрий день. Добрий. Дуже приємно познайомитись. У мене до вас є питання з приводу дитячого садочка, точніше адаптації. Нашому сину 2 роки, і він так дуже не одразу йде на контакт з незнайомими людьми. І думаємо про те, як полегшити йому цей процес, і чи буде дієвим зробити так, щоб тато його, наприклад, відводив до садочка замість мене. Ні, не буде і ніяк не полегшити. Проблема адаптації у дитячому садочку безпосередньо пов'язана з проблемою соціалізації. А соціалізація у дітей починається після кризи 3 років. Угу. Розумієте, до чого я? Так, що треба почекати 3 років. Так,
криза 3 років не обов'язково в день народження трапляється. Вона там може бути з 2,5 до 3 років і 8 місяців, десь в цьому проміжку. Вона триває від декількох тижнів до максимум до декількох місяців. І після того дитина готова до адаптації в дитячому садочку. Чому так? Мозок дитини, ну, начебто, дозріває до того, аби усвідомлювати, що він – це він, а інші – то інші. І мені потрібно якось з тими іншими вибудовувати стосунки. В тому числі і з батьками. Бо до цього дитина батьків сприймає як певний аватар свій. От що я хочу, то мама робить. Ну, начебто, мама – це моя ще одна рука. І проблеми, про які ви говорите, природні для дитини такого віку, як ваш син. Дитина відчуває себе покинутою. Як це? Той, хто про мене завжди піклувався, мене тут залишив. А де він мене залишив? Ну і це досить травматично. Не бажано віддавати дитину до дитячого садочка до кризи 3 років. Я розумію, що в житті бувають різні обставини, але як є можливість почекати, краще почекати. Буде здоровіша і психіка вашої дитини, і ваша. А ще в мене є таке питання. Дівчата у мене в гостях дуже багато наголошували на тому, що я занадто багато приділяю уваги дитині. Чи існує занадто багато уваги для дитини такого віку, до 2 років? Дитина в цьому віці не здатна усвідомлювати себе окремо від вас. І тому ви можете бути 24/7 в житті дитини. Звісно, вона вже має не боятися залишатися одна в кімнаті і там бавитися самостійно, поки ви там займаєтесь своїми справами. Але ваша присутність не буде зайвою в цьому віці. А вже там після кризи 3 років, коли дитина вже більш доросла, маркером того, що вас забагато, є те, що дитина говорить: так, мама, вже хватить, і іди. Давай, я сам хочу побути. Але тут теж треба бути уважною в цьому питанні, бо деякі матері, вони нав'язують себе дитині. Вони навіюють дитині, що вона недолуга, що вона сама нічого не зможе, що тобі потрібна мама, що без мами ти не впораєшся, що без мами буде страшно. І така дитина, звісно, за будь-яких обставин маму відпускати не буде. Якщо ви бачите в дитині особистість, якщо ви формуєте в неї самостійність, то за таких умов, якраз те, про що я говорив, мама досить далі я сам, от це і буде маркером того, що вас вже забагато. Я дуже вам дякую. Приходьте ще. До побачення. А чи переможе Ангеліна у грі «Суперматусь» залежить від оцінок суперниць. За виховання дитини Ліні я ставлю 6 балів. Малий в неї розвинений дуже круто, вона з ним займається, але її забагато, відповідно, малому потім буде складніше в подальшому житті. Треба, щоб час від часу вони були окремо. За хазяйне витіснення я ставлю 5 балів, тому що вона вся в дитині, вся в іграх і забуває приготувати, прибрати. За самореалізацію Ангеліні я ставлю 6. В неї була улюблена справа, доволі непоганий бізнес. Але вона чомусь його закрила, і її світ замкнувся тільки на дитині. А в наступному випуску історією свого успіху поділиться Юля. Туалети мила, а потім відкрила свою клініку 2-поверхову. Нічого собі, піднялася, починала з прибиральниці, тепер власниця клініки. А яких успіхів Юля досягла у сімейному житті? Батько Аліси Спиру, і вона вже непогано знає іспанську. Папа, Кобо, мусик легально. Я поїхала в Перу. Я була впевнена, що це просто мій джекпот. Думаю, нарешті мені в житті повезло. Чим це обернулося насправді? Дарує мені нижню білизну і каже: одягай, Карлосу сподобається. О май гад. І в мене зразу питання: звідки ви знаєте, що подобається моєму чоловіку? Це перетворюється на якусь комедію.